Супутниковий інтернет Starlink від компанії Ілона Маска SpaceX вже в Одесі. Про це повідомив депутат міськради Петро Обухов у своєму Фейсбуці. Поки що пристрій отримав Одеський гуманітарний центр на Рішлівській 9. Starlink будуть застосовувати у разі, якщо виникнуть проблеми із підключенням до основної мережі. Нагадаю, 26 лютого міністр цифрової трансформації Михайло Федоров попросив Ілона Маска якомога швидше забезпечити нам доступ до супутникового інтернету. А вже 28-го перша партія терміналів Starlink прибула в Україну.